Брак кадрів робітничих професій та відтік працівників за кордон – це сучасний ринок праці краю. Щоправда, кажуть в обласному центрі зайнятості, улітку ситуація пожвавлюється. До прикладу, зараз близько 1500 вакансій мають щодня. Як правило, 70% все ж таки вакансій – це робітники, скажімо так, металообробка, будівництво і дуже велика частина – це обслуговування. Офіціанти, поварі, бармени, там… прибиральниці, продавців надзвичайно багато на літній сезон потребують, особливо на виїзні лотки. Від початку року у служби зайнятості звернулося майже 28 тисяч людей. З них більше половини працевлаштувалися. Щоправда, 13 тисяч краян залишаються без роботи. Справа в тім, кажуть в обласному центрі зайнятості, що навантаження на одну вакансію різне. Якщо швачок ми взагалі знайти не можемо, в нас на обліку, по суті, майже їх немає, то економістів, менеджерів, юристів, там і по 12, по 15 чоловік претендують на одну вакансію. Тому розбіжність є. У середньому 70% вакансій, що подаються, укомплектувати вдається. Щоправда, проблематично з людьми, що мають вищу освіту. Тих, хто має професійну технічну, працевлаштувати значно легше. Ми маємо на обліку майже 70% людей з вищою освітою. Ті, що приходять з професійно-технічною освітою, як правило, або з досвідом роботи в якихось вже в сферах, галузях, вони працевлаштовуються набагато швидше і продуктивніше. А ще роботодавці дуже прискіпливі, вимоги до претендентів захмарні, графік роботи незручний, а ось заробітна плата, м'яко кажучи, мала. Втім, є й безробітні, що крутять носом, а загалом ситуація стабільна та прогнозована. Ринок якби прогнозований, він чуть-чуть більше, на 30% більше вакансій, безробітних, в принципі, можна сказати, що залишилось на рівні попереднього року, як вони були. Збільшення звернень, кажуть, в обласному центрі зайнятості очікують на осінь. Пов'язано це із сезонністю виробництва. Власне, тоді чисельність безробітних зростає, та при цьому зменшується кількість вакансій. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський, новини, телеканал «Ексклюзив».